Дякую, вельмишановна. Зараз включу. Дякую, вельмишановна Ірина Ігорівна, вельмишановні члени комітету і всі присутні за запрошення взяти участь в цих громадських слуханнях. На превеликий жаль, ми не мали змоги ознайомитися в повному обсязі з тими пропозиціями, які прозвучали, але я думаю, що відповідно від інститутів Національної академії наук необхідні побажання, пропозиції не дійдуть, тим більше, що виступав вже член-кореспондент Національної академії наук Акімов, директор Інституту зоології Ігор Андрійович, окреслив в тому числі і позицію до певної міри відділення загальної біології Національної академії наук України. Я без сумніву, ми без сумніву сформулюємо пропозиції від нашого інституту, тим більше, що буде виступати член-кореспондент нашої академії Яків Петрович Дідух, але хотів би зробити декілька таких невеличких зауважень, які стосуються загальних питань розробки нових законопроєктів, прийняття нових законів Верховною Радою України. Декілька разів відбувалися такі ситуації, коли на погодження до президії Національної академії наук України надавалися ті чи інші зміни до законів, ті чи інші законопроекти. Було обговорення в тих чи інших профільних інститутах Національної академії наук. І в деяких випадках були серйозні заперечення стосовно тих чи інших змін до законів, які стосуються природно-заповідного фонду чи охорони довкілля, в тому числі закону про природно-заповідний фонд України, закону про Червону книгу і таке інше. Це починаючи від об'єктів Червоної книги чи об'єктів рослинного світу, але досить часто ці заперечення не враховуються. І тут якраз можна відмітити, що ми маємо дійсно велику допомогу в природоохоронній діяльності на державному рівні від громадських, неурядових громадських організацій. Туди входять небайдужі люди, досить часто науковці, які також працюють в установах Національної академії наук України, в інших установах наукових. Але досить часто спостерігається певний максималізм чи абсолютизація певних положень. Про це вже сказав Ігор Андрійович Акімов. Ми не можемо абсолютизувати, наприклад, принцип абсолютної заповідності. Ми не можемо казати, що в степових заповідниках не можна не випалювати, не викошувати, бо інакше в нас вони просто перетворюються на забур'янені ділянки, які будуть заростати чагарниками. На превеликий жаль, наші заповідні території – це не Гранд-Тетон, це не якісь величезні території, які присутні чи в Північній Америці, чи в Азії. Тому має бути науково обґрунтований менеджмент всіх природно-заповідних територій. Ви знаєте, що в Національній академії наук України існує мережа природно-заповідних територій, і якраз Національна академія наук намагається на основі наукових досліджень ці засади впроваджувати. І я хотів би до певної міри зробити певне порівняння, тому що природа України, природно-заповідний фонд України, вони, як було сьогодні сказано, хворі. І як хвора людина, вона може звернутися або до лікарів, або до знахарів. Є хороші лікарі, є хороші представники альтернативної чи традиційної медицини. От мені здається, якраз ті модельні території природно-заповідні, які існують в системі Національної академії наук, є якраз тими полігонами, де мають відпрацьовуватися наукові основи ведення охорони природи, природоохоронного менеджменту, звичайно, під наглядом і в тісній співпраці з Міністерством екології і природних ресурсів, до якого теж ми можемо мати певні претензії, які ми маємо вирішувати в робочому порядку. І тому в мене велике прохання, я думаю, що не тільки в мене, багатьох представників Національної академії наук України, до вас, до представників профільного комітету і до власне народних депутатів, коли приймаються ті чи інші закони, бажано все ж таки дослуховуватися до деяких пропозицій, які поступають, можливо, не вчасно до вас, але то може не наша біда. Інакше ми будемо мати між собою проблеми стикування тих чи інших законів, що ми зараз маємо в процесі, наприклад, аналізу законодавства при виконанні нашої тематики від Міністерства екології стосовно Червоної книги і деяких інших тематик. Ще раз дякую за увагу і дякую за розгляд цих важливих питань сьогодні.
Дякую.